Поговоримо, звичайно, трохи і про запорізький напрямок, зокрема про ключову і найважчу точку тут. Це, звичайно, роботи не вербове. Змін на карті тут немає, але росіяни не полишають спроб зайти в саме Роботине. Вони таки туди добігають, на жаль, і намагаються закріпитися ось тут, в південній частині цього села. Якраз за нею зараз тривають бої. Але заритись, окупатись там росіянам наші підрозділи не дають можливості. Здебільшого, от є чимало відеофактів, їхні штурми тут подавляють ще на підході до цього селища. Якщо є деякі там відділення росіян встигають десантуватися в околицях, то в всіх випадках далі наші підрозділи їх вже поступово зачищають там в перших приватних будинках. Але, до речі, передають, що тут якраз ворог теж буде максимально, він і вже активізувався, але він таки буде намагатись рухатись тут далі, щоб повернути ці позиції, які в свою чергу наші сили оборони відвоювали ще минулого літа. І переходимо вже максимально на південь, на нашу Херсонщину. Тут, до речі, з'явилися свіжі матеріали, ми їх теж оглянемо. Якщо говорити про наш лівий берег, то тут якраз українські підрозділи вміло тримають оборону ще з початку минулої осені. Ось цей от весь плацдарм, ширина якого, якщо вимірюємо, наприклад, беремо Кринки і аж до Голої пристані, це середина, ну, окей, візьмемо до там Олешок і Антонівського мосту, це майже 40 кілометрів. На Дніпрі ось ця вся система островів теж контролюється українською армією, хоча вона показана в сірій зоні. На це дуже нарікають росіяни, незручно їм там, вони намагаються і мінувати водойми, і робити туди вилазки, але жодних успіхів тут не мають. Наша морська піхота справді дуже круто там воює на цих островах, пересувається на човнах. Було чимало матеріалів, ми з вами розглядали ще їх попереднього місяця, тому якраз наші морпіхи там, що називається, показують майстер-класи російській піхоті, яка там регулярно потерпає від них. Якщо говорити взагалі про наш суходіл на лівому березі, то який би ресурс не кидали росіяни на штурми, зокрема найбільш болючі для них Кринки, вони там все одно терплять фіаско, контролюють з повітря, якраз контролюють чудово наші оператори ось цю от трасу, ви бачите, яка веде від Нової Каховки. Це траса 2206, і вона по факту йде ось тут, і підводить аж, дивіться куди, до Мелітополя. Надзвичайно важлива логістична артерія для росіян, і наші умільці на цю дорогу скидають такі міні-їжаки, від яких там на ходу пробивається будь-яка колісна техніка, а ворогу доводиться зупинятись, а в цей момент вже пробитий російський транспорт з особовим складом, з боєкомплектом, там причіпними гарматами вже караулять наші, що називається, FPV-дрони, і відповідно знищують їх. До такої чудової тактики, таких, ну, насправді хитрощів прийшли наші військові. І, до речі, якщо пошерстити російський телеграм і їхні профільні групи, вони там прямо від цього скаволять. Ось так це, друзі, виглядає. Нічні доктори тривало виконують спецзадачі, що навіть подумки не дозволяють хробакам наблизитися технікою до плацдарму. А це вже виглядає результат таких скидів. От наш любимий газон. Перший виїзд, перша бойова потеря. Колесо. Колесо оставили на позиції, еле вирвались. От таку штуку нам розкидують з коптерів. Це вже второй, який витащили. А так, два Уралу без колес і 66-й без колес сьогодні прийшов. Так работаем, ребята. Вот наш боевой конек, наш спаситель. Два выезда. Ну, загалом ви побачили, як це працює.
Але на Херсонщині на цьому, звичайно, все не закінчується. Доставляють там птахімадіра і, що називається, по FPV-дрону в кожну хату, де ховаються росіяни. Наш безпілотник, до речі, схоже, наші безпілотники там тепер працюють з досить потужною бойовою частиною, тому що від підриву такої FPV-шки там складаються навіть двоповерхові будинки. І що цікаво, відбувається це не внаслідок контакту підривника і там з об'єктом удару і миттєвого підриву, а дистанційно там підпалюється запал, і вибух вже відбувається з невеликою затримкою. Ось так це виглядає. Робочня зачаїлася. Диявол у дрібницях, таких як уважність пілотів, відповідність засобів, злагодженість розвідувальних та ударних екіпажів, ну і якість цукерок побачили. Авре. Розуміємо, що вони нас чують, відтягуємося, ніби нас тут нема, дає можливість вийти їм зі схованки і перейти в іншу. Все, пробачня у пастці. От тепер працюємо. Поточне завдання пілота-розвідника змінюється. Тепер його задача створити шуми, показати присутність безпосередньої близькості, щоб хробак навіть на секунду не запланував змінити поточну дислокацію, допоки летить ударний дрон. Та обов'язково контролюрен периметру, щоб ніхто нікуди, як то кажуть. Ось ударний дрон, його прибуття не зайняло багато часу, адже стеження відбувалося тривало, а тепер поїхали. Звісно, картинка очима пілота FPV команди Кліми Птахів Мадяра. Тут вже робота потонше. І треба таки донести цукерок, адже купа незрозумілих перепон, вон дроти якісь, ще щось зачепився, упав, операція провалена, хробаки втікли. Але не цього разу. Оп! Поклали. Запалили. Ну то в'йо. Але ті останні секунди безкінечно тривають. Джага-джага! Добре! Файні цукерки від інженерної служби Марлі, котрий Боб, обубасять на всі гроші. Честь вам, козаки інженера 414-го обубасу. І вам, пілоти, за глибокі прони. Ну, так це виглядало. Невеликий FPV-дрон склав цілий двоповерховий будинок. І, звичайно, ювелірна робота нашого пілота FPV-дрона. Дуже вміло він, попри перешкоди, туди підлетів. І чергова ліквідація окупантів на Херсонщині.